Україно, перекличка. Хто як? Київ. Тримаємо джавелінами на відстані удар. Сил вистачає. Харків. Вдарило сильно, але ми зібрані і злі, як чорти. Суми і Чернігів тут. Першими зустрічаємо. Першими на той світ проваджаємо. Прип'ять. Рвемо ворогів на рівні атомів. Бердянськ, Мелітополь, Нова Каховка. Ми з Україною. Трохи зайняті, але не надовго. Але ми в строю. Гробивницький. Готові до коктейльної вечірки. Дніпро. Впевнено захищаємо Слендер. Слава Україні! Житомир. Готові відправити батька в пекло. Львів, Хмельницький, Франківськ тут. Приймаємо, годуємо, оберігаємо. Маріуполь і Волноваха. Вистріли в 14-му. Стоїмо і зараз. Так і вкажемо руським кораблям актуальний курс. Херсон в строю. Відбиваємося 24/7. Миколаїв. Надійно прикриваємо з півдня. Ми герої. Тримаємось разом. Армія і місцева тероборона усіх захистять. Все буде Україна. Наш ворог веде війну не лише в повітрі, на суші та в морі. Він воює з нами в месенджерах, на сайтах і навіть в особистих розмовах. Нас атакують фейковими новинами, фото та відео. Довіряй лише єдиним новинам та офіційним джерелам. Перш ніж робити репост чи переказувати інформацію, переконайся, що вона достовірна. Разом сильні, разом переможемо. Триває 11-та доба запеклого спротиву України проти російської агресії. Ми вже здивували не тільки самі себе, але й весь світ. І ще здивуємо, а ці дні назавжди уже увійшли в нашу історію. Які неймовірні збиття. Сідай на рів, що бендерівці. Університетського. Пам'ятаю, що немає найменш інформованого чоловіка, ніж чоловік на вершині влади. І бачити. Але це не означає, що ми повинні при цьому припинити свою боротьбу, звичайно. Ми повинні заставити росіян тільки тікати далеко, щоб уже навіть до Путіна ця інформація доходила напряму і була йому вкладена безпосередньо. Далі, в тому числі і росіяни, що відбувається.